Транспортний колапс через євробляхи. Власники машин з іноземною реєстрацією перекрили сьогодні траси державного значення в 14 областях України. Заблокували також рух транспорту в пунктах пропуску на кордонах з Білоруссю та Польщею. Чого добивалися цього разу у матеріалі наших кореспондентів? На Волині власники машин з єврореєстрацією блокували під'їзд до пункту пропуску Ягодин. Вони ходили по зебрі неподалік села Старовойтове, що за кілометр від українсько-польського кордону. Через це машини вишукувались у чергу, що розтягнулося на кілька кілометрів. Ситуація напружена, водії сваряться з мітингарями. Я сутки проїхав, я хочу їхати додому, і ходять от ці от люди. Вони домагаються, щоб за 3 рубля купувати машини і хочуть на них їздити. Вот я, допустим, за вот эту машину заплатил государству приличную сумму денег, чтобы на законных основаниях, на законных основаниях этой машиной управлять. У Рівненській області блоковано одразу дві міжнародні траси. Тут євробляхери теж ходять по зебрі, а свої автівки вишукували уздовж траси. Патрульні намагалися їх прибрати. Одного з водіїв довелося затримати. Поліція організувала об'їзний шлях через автозаправку, та пікетувальники намагалися заблокувати і цей проїзд. Взяли за моду перекривати автомобільні дороги. За фактом перекриття автомобільних доріг так само буде, планується відкриватися кримінальне провадження. А в самому Рівному напередодні водії блокували роботу митниці. Протестували проти нових розцінок на розмитнення авто. Патрульні, які приїхали на місце, намагалися домовитися з мітингарями. Після словесної перепалки виникла сутичка. Силовики застосували сльозогінний газ, але пікетники не розійшлися і перекрили рух на вулиці навпроти митниці. Ну, ви стоїте з порушеннями правил. Машини поломані, нічого не порушено. У Кропивницькому водіям довелося не лише об'їжджати дороги, перекриті євробляхерами, а ще й долати замети. А рух громадського транспорту взагалі зупинився. Що мені? Не пускають воно, що я зроблю? Не знаю, я з таким не зв'язаний, я не знаю. Вони просто неправильно роблять, та й все. Полтавське шосе блокували на Дніпропетровщині. Для проїзду лишилась одна смуга. Там же пікетувальники поставили намети, у залізних бочках розвели багаття. Кажуть, протестуватимуть і вдень, і вночі. Зараз тут постоїмо. Якщо не допоможуть, поїдемо в Київ. Перекроємо повністю Київ кругову, щоб депутати не могли виїхати в свої загородні дома. Ну, це неправильно. Чому одні повинні покупати собі автомобілі на українській реєстрації, а другі хочуть собі це зробити дешевше? Тобто всі повинні бути в однакових умовах. В Одесі власники авто на євро-номерах перекрили київську трасу. Машини стали в заторах в обох напрямках. У Миколаєві євробляхери обмежили рух на виїздах на київську та одеську траси. Свої автівки з увімкненими аварійками поставили у шаховому порядку на декілька кілометрів. Вони приобретали такі автомобілі. Вони прежде повинні були думати, хто покупає. Вони покупали кота в мішки. Хто несе? Вони самі несуть відповідальність за те, що вони взяли. А в Черкасах учасники акції перекрили в'їзд на дамбу. За кілька хвилин на трасі державного значення утворився багатокілометровий затор з фур та легковиків. Причому тут я до того, що в них там євробляхи якісь. Пацани, якби були нормальні, пропустили, я ж не везу нічого. Пустий же їм. На Закарпатті міжнародна траса Київ-Чоп перекрита після блокпосту у селі Нижні Ворота. Блокада триває майже добу. І вчора, і сьогодні на шосе великі затори. Ми вважаємо, що це неадекватно абсолютно. Акція за блокування транспортних комунікацій передбачена стаття у Кримінальному кодексі. З цими людьми має займатися поліція. У Львівській області євробляхери перекрили трасу неподалік Старого Милятина в напрямку Києва. Та заблокували шосе у Розвадові, яким можна дістатися в Закарпаття. Тут майже одразу утворився кількакілометровий затор. У Чернівцях та Івано-Франківську мітингарі з'їхалися під місцеві обладміністрації. Вимога – не враховувати при розмитненні авто вік машини. Завозиться сюди якийсь хлам, вибачте за слово, металолом, який буде забруднювати. Машина старша віком, що в неї та норми очистки тих викупних газів не на такому рівні, які мали би бути вже, скажімо, до вимог Євро-5. Якщо прибрати коефіцієнт віку, кажуть експерти, через кілька років Україна перетвориться на велике звалище металобрухту. Від чого постраждає екологія? Костянтин Редін, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер.